Орендований автомобіль спочатку незаконно продали, а згодом і викрали. Жертвою зловмисників став 49-річний житель Обарова. Зацікавившись оголошенням на популярному сайті з продажу автомобілів, він вирушив до Києва, аби придбати там ЗАЗ «Ланос». Зустрівшись із продавцями на столичному залізничному вокзалі, оформив нібито довіреність на автомобіль та заплатив за нього 2300 доларів США. Продавці під час продажу повернули чоловікові лише один ключ від автівки. Залишивши її у дворі будинку, чоловік пішов спати, а на ранок виявив, що його омріяна покупка зникла, тож одразу звернувся до поліції. Правоохоронці встановили, що автомобіль, придбаний у Києві, перебував у оренді. Документи, зокрема довіреність, яка була оформлена продавцями, виявилась підробною. Крім того, ЗАЗ «Ланос» був обладнаний системою GPS-трекету, яка відстежувала сигнал переміщення транспортного засобу. Тому до чоловіка вранці, вже після зникнення авто, додому навідалися представники компанії-орендатора з вимогою повернути легковик. Останній сигнал автомобіля відстежувався у районі села Городок Рівненської області і після цього зник. Тепер ЗАЗ «Ланос» шукають правоохоронці, орендатори та чоловік, який його придбав. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченої частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння автотранспортом у змові осіб». Зловмисникам загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років.